Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературно-мистецькій вітальні. А гостею студії є доцент кафедри культурології Українського католицького університету, член Асоціації українських письменників, лауреат першої премії видавництва «Смолоскип», кандидат філологічних наук, поетеса Ірина Старовойт. Поезія Ірини Старовойт увійшла свого часу у видання «Ми і вона» антологія 11 поеток, українські літературні школи та групи 60-х-90-х років, антологія вибраної поезії та есеїстики упорядника Василя Габора «Львів. Піраміда. 2009 рік». Перша поетична збірка «Вже не прозорі» вийшла у Львові у видавництві «Фенікс» в 1997 році. І аж через 17 років нова збірка поезій «Гронінгенський рукопис», яка вийшла у Львові у видавництві «Старого Лева» 2014 рік, і про яку головний редактор цього видавництва Мар'яна Савка сказала так, що була дуже рада видати цю книгу, бо я насправді, цитую, знаю, скільки часу пройшло від тої попередньої книги Ірини Старовойт, а насправді дуже багато, 17 років. Така відстань між двома книгами – це час, за який вже й діти виростають, виростає фактично людина. І за цей час людина змінюється дуже докорінно і стає, напевно, інакшою у своїх текстах, і дуже багато чого здобуває, і може це передати в текстах. Кінець цитати. Мар'яна Савка зауважила, що справді книжка є подією на поетичному небосхилі. А ми сьогодні звертаємося до самої поетеси з запитанням, чому такий великий проміжок часу? І чим різняться ці дві поетичні збірки? Знаєте, для мене література була завжди професією, але я ніколи не відчувала себе професійною письменницею. І не було такого відчуття, що я мушу писати щодня, щотижня, щомісяця. Коли вірші приходили і не відпускали, вони лягали на папір, потім вже на комп'ютер. Коли якісь періоди мого життя були заповнені іншим, то вони були заповнені іншим і просто не писалося. Я не відчувала, що я перестала бути поетесою або почала бути поетесою знову, але насправді для мене вірші зростають повільно, як діти. І коли вже, власне, набралася ця інша книжка, коли я відчула, що це саме книжка, а не випадковий набір текстів, от тоді я замислилась над тим, що, мабуть, пора видати. Дякую. Можете почитати щось зі своєї поезії з нової збірки? Ця земля тисячу літ тримала небо. Грушами куполів, дзвіницями, ярмулками синагог, мінаретами мечетей. Щодо українізації, це не так, як ти думаєш. Це щось вкрай особисте і стається не з кожним. Просто одного ранку у Києві Інгігерда каже на себе «Ірина». Кирилос називає себе Кирилом, а Серго – Сергієм. Мова, про яку спершу показували, що така не існує, згодом подейкували, що вона народилася глухонімою селючкою, тому з нею можна все, вона ж не посвідчить в судах, та й де ті суди. А для міжнародного трибунала нужен геноцид і все таке прочее, а геноцида-то нет. Бачиш, наші війни не бувають триденними, а люди не такі вже й двожильні. Нам не треба приймати закони про право на забуття. Навпаки, нам за пекло слід пам'ятати насамперед про майбутнє. Я біженка.
Я біжу, як кров по своїй землі. Не можу втекти, але можу витекти вся, бо де мій пакет із целоксом? І тоді залишаться тільки побиті горшки, як стрепілля. Тільки терикони зі шлаку і сліз, як з Донбасу. Це навіть ліпше, що ти не знаєш, що робити в таких випадках, бо ті, хто знали, тільки казали, що знають. Врятуй мене. На цій землі з грушами куполів, дзвіницями, ярмулками синагог, мінаретами уже стількох не врятовано назавжди. Ти зможеш, я знаю, просто впізнай у мені себе. Говори мене мовами, зализуй мене язиком. Дякую, чудовий вірш. І ви знаєте, я згадала вашу зустріч в книгарні «Ідея», де, власне, ви говорили про таке поняття, як голос назовні. Літератори, які працюють за кордоном, але вони фактично представляють Україну. Так, я думаю, що для нас зараз у вільному світі вільних людей це дуже важливий феномен. Не можемо сподіватися, що всі народжені в Україні обов'язково будуть тут виростати і реалізовуватися як дорослі, але не можемо забувати про те, що по світу є чимало українців в другому, в третьому поколінні, або є ті, хто виїхали звідси вже як творчі особистості і почали нове життя і нову фазу реалізації там, у далеких світах. Світ стає щораз глобальнішим, але разом з тим щораз тіснішим. І те, як українські автори пописуються на світовій сцені, є дуже важливим і дуже дипломатично важливим для нас. Дякую. Ну що ж, тут інше ще запитання, власне, про те, що ви багато подорожуєте, і подорожуєте не просто так, як то кажуть, ну, для розваги, а подорожуєте з працею, з працедавством за кордоном. Трошки про ваші подорожі, зокрема, про Австралію, як останню з подорожей, про Норвегію, як досить цікаву країну, яка, власне, презентувала наше поняття, як нас сприймають українців за кордоном, і що нас, ну, не зовсім знають як державу. Так, це ситуація, але вона змінюється. Мені здається, динаміка в ній є напрочуд позитивна. Якщо раніше Україною цікавилися або ті, хто були вихідцями з України, або ті, хто вже попередньо щось знали про нас від своїх сусідів, від своїх там якихось романтичних історій, так, хтось мав love story з українкою, припустимо, то зараз це далеко не так. Ми є частиною світових новин. Якщо відкрити сайт BBC чи подивитися на зведення за тиждень з міжнародних інформаційних агенцій, хоча б одну, дві, три новини про Україну країну ви тепер там знайдете. Інша справа, які саме це будуть новини. Так, не завжди вони на користь для нас, не завжди вони про щось позитивне. У нас війна, у нас велика криза, ми є зараз лабораторією, де визначається майбутнє Європи і якоюсь мірою формується новий світовий баланс сил. Це не просто бути таким випробувальним майданчиком. Разом з тим, в багатьох місцях зараз відбуваються і наукові, і творчі події, присвячені Україні. Україні як країні з глибокою історією, з великим корінням, але разом з тим також країною молодою, яка по-новому себе зараз перевинаходить. Одна така подія, на якій мені недавно довелося бути, в липні 2018 року у Мельбурні при університеті Монаша була велика конференція, яка називалася «Ukraine and the World» – «Україна і світ». І, власне, там з'їхалися експерти з різних ділянок – політичних наук, соціології, демографії, культури, історії, філології, які говорили про те, якою Україна бачить себе, якою вона розуміє себе, якою вона може бути цікавою для світу. І, правду кажучи, в залі переважно були не українці. І це дуже важливий феномен, як багато текстів українських зараз знаходить нові переклади, нову читацьку увагу, як багато ми самі про себе відкриваємо, про те, яка наша траєкторія заплутана і складна, і часто дуже трагічна в ХХ столітті, насправді може бути неймовірно відкриваючою, неймовірно перетворюючою для людей, які живуть в інших кутках світу, але переймаються долею майбутнього.
Дякую. Ну, політика і поезія, література і мистецтво, власне, стосунків між людьми на рівні держав. І ви висловили на зустрічі з читачами таку думку, що поетичні читання можуть ставати політичними. Трошки детальніше для наших радіослухачів. Це не новий феномен. Ви перед тим в попередньому питанні спитали мене про Норвегію. Давайте я спробую відповісти на це питання, одночасно відповідаючи на попереднє. У 2010 році, як викладачці зарубіжної літератури, європейських літератур 19-20 століття, мені вдалося побути на дуже цікавій події – святкування століття з дня смерті великого норвезького письменника, драматурга, автора гімна Норвегії – Бьорнстейна Бьорнсона. Бьорнсон за життя був надзвичайно відомою, легендарною фігурою. Коли в 1905 році він отримував Нобелівську премію в галузі літератури, він свою промову говорив у Швеції, яка в цей момент була колонізувала Норвегію, яка була якоюсь мірою культурною і політичною поневолювачкою Норвегії. І він в своїй промові побажав Швеції і Норвегії цивілізованого розлучення. Я думаю, що це так відбивається зараз в наших серцях і в наших головах, тому що нам також з певною країною, нашим північним сусідом, треба оформити цивілізоване розлучення. На щастя, слова Бьорнсона збулися вже через 4 роки, і ще до своєї смерті він дочекався Норвегії як незалежної країни, а тепер уявіть собі його політичну вагу. Норвегія хотіла в своїй новій фазі незалежності стати знову монархією, і вони шукали людину, яка погодиться бути на престолі цієї нової норвезької монархії. І перша кандидатура, яку на повному серйозі розглядали, був письменник Бьорнстейн Бьорнсон. Його вага, його символічне значення було незаперечне, тільки що він сам не міг погодитися з такою своєю новою функцією, і він, ще не ставши королем, відмовився від трону. Натомість, коли ховали Бьорнсона в Норвегії, то це було зроблено, власне, з королівськими почестями. І я думаю, що це величезна радість і величезна символічна сповненість для письменника, який починає свою кар'єру у поневоленій нації, яка не є державною, і який зможе силою свого слова і силою своєї перетворювальної енергії дочекатися, доробитися того, що ця країна стане вповні незалежною. Це історія про Норвегію і Бьорнсона, але я думаю, це також історія про Франка і Україну, про Шевченка і Україну, про наших шістдесятників, дисидентів і Україну, і про теперішніх письменників і Україну. Дякую. Королівські почесті для письменника. А у мене чомусь виникли асоціації з маленькими книгарнями, такими як от в Стрию книгарня «Ідея», і з тою вагомістю і значимістю, які вони все-таки мають. І знов-таки ви згадували, що отакі маленькі книгарні, вони несуть той промінь світла, ту підсвітку для життя інтелектуального. Це без сумніву так. Маленькі книгарні ніколи не бувають замаленькі. І я дуже люблю цю фразу, яку приписують Олдусові Гакслі, про те, що людський досвід – це не те, що з нами стається, а те, що ми робимо з тим, що з нами стається. Книгарня «Ідея» є одним з прикладів того, як можна, власне, здавалося б, в містечку, де нема для цього дуже однозначно видимих ресурсів, спочатку народити певну ідею, так, що слова мають силу, що слова мають значення, що книжки – це той інструмент, яким ми рухаємо свою країну вперед, у майбутнє, і які тримають зв'язок поколінь, і які дають нам відчуття своєї традиції, укоріненості, а разом з тим дають нам можливість будувати сценарії можливого, ймовірного, бажаного майбутнього. Така книгарня є в Стрию, і я дуже тішуся за Стрий, і я дуже тішуся за середовище, яке там збирається, так, тому що окрім того, що це, власне, книгарня, куди можна прийти, потримати в руках книги, побачити новинки, купити щось, це також своєрідний читацький клуб, це середовище, це територія обміну ідеями. І я вірю в те, що це дуже плідне середовище. Дякую. Ви блискучий викладач. Це думка не однієї людини, і це, можливо, для вас не буде новим.
Ви викладаєте більше 18 років. Зараз ви викладаєте в Українському католицькому університеті. І, власне, от про роль викладача в вузі, в українському вузі, це, власне, роль інформативна, роль вміти вчитися, здобувати самоосвіту, чи вміння переробляти, власне, інформацію в знання. Трошки ваша думка з цього приводу. У 1967 році в Гарварді, в бізнес-школі, один з професорів висунув таку ідею, так ми сьогодні говорили про книгарню ідею, Пітер Друкер висунув ідею про те, що викладачі є робітниками знання. Тобто, якщо, наприклад, робітник на заводі має певні засоби виробництва, і він виробляє певний продукт, і потім цей продукт споживається, то викладачі в університетах, викладачі в академіях, вони також мають засоби виробництва, і вони мають тих, з ким вони співпрацюють, це студенти, але те, що в результаті їхньої співпраці народжується, і те, що стає продуктом, це, власне, інформація перероблена в знання, і знання перероблене в мудрість. Це, мені здається, чимось напрочуд важливим, тому що роль викладача в нашому суспільстві має бути оцінена високо, оскільки добрий викладач – це людина, яка не перестає вчитися сама. Це людина, яка показує приклад, що таке навчання довжиною в життя. Я знаю про моїх студентів. Вони люблять бачити, коли я чогось не знаю. Вони люблять розуміти, що я також помиляюся, тому що ми всі живі люди. Але вони люблять бачити, як я навчаюся чомусь новому разом з ними, як я ризикую, як я беру на себе відповідальність ризику. І мені здається, чого університет насправді вчить, це те, що помилка може бути, помилка мусить бути, але розумна людина знає, як залагодити, як скоригувати свою помилку. Тобто, підсумовуючи, викладач вишу є для того, щоб вчити, здобувати інформацію, перетворювати її в знання, і ці знання вже проєктувати, узагальнювати в мудрість. Так, я зрозуміла? Так, я думаю, мудрість – це щось, що ми здобуваємо цілим своїм життям, але ми не мусимо забувати про те, що є ця вища мета, і що просто многознання, просто якби інформаційна така перенасиченість – це вже не є перевагою людини в наш час. Оскільки ми живемо на інформаційному смітнику, кожного дня вибухають вулкани новин, і якщо ми не будемо вміти розуміти причини явищ і наслідки явищ, якщо ми не будемо вміти додумувати певні думки до кінця, якщо ми не будемо вміти мислити критично і творчо, то буде гріш нам ціна, як людям з вищою освітою. Люди з вищою освітою, як цвітна капуста проти звичайної капусти. Ми мусимо відрізнятися, і ми мусимо давати трошки більше задоволення, так, трошки більше розуміння, ніж люди, які не мали доступу до привілеїв вищої освіти. Ще про мудрість і простоту. Власне, кажуть так, все геніальне, просте. І сьогодні, говорячи про вашу поезію, були думки про те, що, власне, не так просто її зрозуміти. І ви йдете тією дорогою до простоти, в мудрості, коли, власне, як ви сказали, місця залишаються у хороших поетів чи прозаїків, місця недоокреслення. Тобто, щоб автор давав можливість читачеві, чи глядачеві, чи слухачеві дотворювати, співтворити разом з митцем, так? Так, я думаю, що це певне рівноправ'я, яке тепер практикує література. В романтичний час на митця дивилися як на Бога або на півбога. Він мав сходити з якихось висот. І тоді теж знали, що може бути щось незрозуміло в його поезії чи в його музиці, але це приймали як трансценденцію, як сходження вищих символів і вищих смислів. Натомість, я думаю, що зараз письменник дуже часто є просто великим вухом, а не великим ротом. Письменник дуже уважно живе в своєму часі, дуже вслуховується в те, як люди
створюють, переживають, ословлюють свій повсякденний досвід. І потім з цього повсякденного досвіду сплітаються, складаються нові візерунки значень. І це так важливо, коли ми в простому, в краплі, можемо побачити безмежний океан. І навпаки, щось таке безмежне, як океан, ми можемо пояснити одною фразою, одним мазком, одним прикладом. Поезія мусить мати певне кодування і розкодування, бо без цього, власне, не буде вірша. Але разом з тим я дуже працюю над тим, щоб я не була повністю незрозумілою, щоб місця недоокреслення в моїх віршах створювали ніби гостинний простір, залишали порожні стільці для тих, хто прийдуть, сядуть і подумають разом зі мною, або співставлять свій життєвий досвід з моїм. Дякую. Ну що ж, після таких слів хочеться просто почути поезію у вашому виконанні. Ще декілька віршів для наших радіослухачів. Робота любові – чекати. Не тому, що все інше для неї – це хобі, а тому, що ніхто, крім любові, не зробить цього професійно. Так, вона на це вчилась. У неї інтернатура і кандидатська з чекання, і стаж довший, ніж деякі язики. 300 разів їй казали, що чеканням на хліб не заробиш, що є ліпші оферти, і час плюнути, і повісити резюме де-небудь на work.ua. А не чекати на осліп, на пам'ять, завченим рухом і третім оком, чекати швидко і повільно, 25-м кадром у фільмі, 25-ю годиною в добі. Чекати, переходячи всі межі людяності, чекати, не вірячи власним очам. Тож, коли гасне світло поволі, і ми один за одним виходимо кожен з іншого кіножиття, почекайте, виводить вона на тачскріні, почекайте, це ще не кінець. Якість живого спілкування і людяність, про це ви теж говорили на зустрічі, про те, що, власне, чому теперішнє покоління студентів, ну, скажімо так, наче мумії? Це моє маленьке спостереження, я не можу претендувати, що воно має якусь соціологічну цінність, але я бачу те, як останніми роками студенти в аудиторії виявляють значно менше емоцій, принаймні менше емоцій на своїх обличчях, і позитивних, і негативних. І я подумала про те, що вони спілкуються переважно через екрани і з екранами, що вони супроводжують свої короткі текстові повідомлення емотиконами, тобто смайликами, які мають виражати певні емоції, нібито замість них. І я думаю, чи не делегують вони цю відповідальність емоційності цим новим технологіям. Я майже завжди вчу їх тримати довший зоровий контакт, обходитися 20-30 хвилин без телефона, потім, може, цілу пару. І мені здається, що от, власне, якість живого спілкування, дар уважного слухання і розуміння – це щось таке, чого нам зараз усім буде гостро бракувати. Це буде новий дефіцит нашого часу. І дуже важливо, аби ми, як люди, не втратили здатності спілкуватися очі в очі. І я думаю, що без цього ми не будемо вповні людьми. Дякую. І ще вірш. Я прочитаю вірш, присвячений мамі. Жінка, яка не стала колись піаністкою, мусила зробити ще 1000 виборів «не». Не прийняти бажаного за дійсне, не пропустити казкову підказку, вийти з ситуації і знову зайти. Ніщо не було таким певним, коли ще було майбутнім. Ні місто юних амбіцій і старих камениць, ні прокидання під кузенові гами на довоєнному фортепіані, ні чуже серце у рідних грудях, ні щирість заздрісників. 1+1 не дорівнювало ні 2, ні 4. Взагалі ще не було ні плюса, ні мінуса, бо резус-фактор відкрили якось перегодом. За червоною школою була біла, а далі не було вже жодної твердості, і нікому було поставити добре в каліграфічний щоденник. Треба було провалитися крізь землю на поточному іспиті і не знайти свого імені в списках щасливих, щоб розчути, як доля імпровізує на довоєнному фортепіано, щоб розчитати у розподілі до провінційного інтернату прізвище власних ще ненароджених дітей. Жінці, яка не стала піаністкою, так само цілеспрямовано довелося не стати багато ким, жити дивним життям, в якому мене не було. Двічі не вийти заміж, як ми тепер знаємо, вдало, і не зробити жодного весільного фото, щоб живою контрабандою прослизнути по цей бік історії, з того, що тільки могло би бути, у те, що насправді є». Скільки б разів я не слухала на добраніч ці архаїчні перекази, ці невідзняті сценарії, я щоразу тримала за неї кулачки.
Я боялася, але вірила, що є духу, щоб жінка, яка не стала колись піаністкою, все-таки стала моєю мамою. Ви народилися в сім'ї, де література – це було щось таке, ну, якість високої проби. І, власне, вбирали в себе, як губка, ще дитиною, оту інформацію, оте, як кажуть, знаєте як, що якщо людина звикла до високого мистецтва, то вона вже не буде розмінюватися на дрібноту. І тому я хочу просто за браком часу, наша розмова підходить до завершення, задати ще одне запитання. Ваші улюблені письменники? Я знаю, Антонич, так? Ще? Я казала, що мої улюблені письменники великою мірою центровані на Львові, на місці мого народження, мого зростання. Я дякую своєму батькові, філологові і поетові-гумористові, і чудовому знавцеві літератури, який прищепив мені любов і розуміння Івана Франка, Богдана Ігоря Антонича, наших поетів-шістдесятників, пов'язаних зі Львовом, наших поетів-дисидентів, пов'язаних зі Львовом, таких як Грицько Чубай чи Олег Лишега. І я дуже щаслива, що в 90-х роках мені вдалося бути частиною цього літературного відродження, яке переживав Львів, виступати на фестивалях, вести літературну програму «Томи» на львівському телебаченні, їздити на всеукраїнські літературні події, належати до середовища видавництва «Смолоскип», врешті виграти конкурс «Смолоскипа» і видати свою першу книжку. Я не знала тоді, що з цього буде, але думаю, що з літературою моя доля переплетена міцно, назавжди, і навіть якщо мої вірші не залишаться в історії української літератури, то я переконана, що я любов до цієї літератури впоїла ще багатьом своїм учням і студентам. Дякую, що ж успіхів вам на вашій дорозі до простоти і геніальності. Дякую, дуже дякую за це спілкування, за стрий в листопаді 2018-го. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею літературно-мистецької вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була літературознавець, поетеса, перекладач, кандидат філологічних наук, доцент кафедри культурології в Українському католицькому університеті Ірина Старовойт. А ще редакторка сайту «Україна Модерна», кураторка рубрики «Демонтаж пам'яті», керівник проєктів Центру навчальних та інноваційних технологій, лауреатка ряду літературних премій, блискучий викладач і педагог, непересічна людина і просто чудова жінка. Мова йшла про вірші, виміри особистості, національної та мистецької гідності, про минуле і майбутнє, про сьогоднішнє студентство і просто про життя. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і хорошої, якісної, високої поезії, якою є поезія Ірини Старовойт у новій збірці «Гронінгенський рукопис».